Денис Маслов доєднується до нашого ефіру. Це народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Вітання вам, пане Денисе, доброго дня. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Ми би хотіли якомога швидше сказати про те, що Росія вже не існує і в аспекті правовому саме в Організації Об'єднаних Націй, але зрозуміло, що в правовій системі багатьох країн, зокрема тих, хто є членами ООН, це ну дуже складний механізм. Наскільки нам вдається його продвигати, звертати на нього увагу і таким чином ну, зробити, щоб Росія мала менше голосу в подібній організації? Перш за все, треба сказати, що Росія займає місце в Раді безпеки ООН незаконно. І ще 26 грудня наше Міністерство закордонних справ зробило відповідне звернення і надало відповідні докази щодо безпідставності знаходження Російської Федерації в Раді безпеки ООН з огляду на суто юридичні історичні документи. Бо 31 рік тому Радянський Союз була просто замінена табличка. Замість Радянського Союзу була поставлена табличка Російської Федерації. А навіть в статуті ООН досі фігурує Радянський Союз. Ну і взагалі щодо головування Російської Федерації на засіданнях Ради безпеки ООН, можу сказати, що от Росія хотіла перетворити це на майданчик для своєї пропаганди. Добре, що не видали візи пропагандистам російським. І замість того, щоб ці засідання стали майданчиком для пропаганди, це стало майданчиком там, де пан Сергій Лавров вимушений, як головуючи на засіданні, сидіти і вислуховувати всю правду, яку він чує, те, що йому заявляють інші представники в Раді безпеки ООН. До цього він особливо не затримувався на засіданнях Ради безпеки, говорив, ставав, виходив, а тут йому доводиться сидіти і вислуховувати всю правду. Це говорить про те, що ну, Російську Федерацію точно не підтримує ті країни, які знаходяться в Раді безпеки ООН. На дипломатичному фронті вона так само програє, як і в військовому фронті. І зрештою можу звернутися лише до слів президента нашого, Володимира Зеленського, який чітко заявив, що РАДБЕС ООН має бути реформований. Тому що країна-терорист, країна-агресор, яка нападає на своїх сусідів, не може бути взагалі членом Ради безпеки ООН. Пане Денисе, ну от якраз цей аспект. Одна справа, коли український офіс президента або президент України, або міністр оборони, будь-хто з української влади критикує кволість ООН в питанні безпеки на європейському континенті, от в даному разі, так? Інша справа, коли це вже починають говорити високопосадовці інших країн. Буквально два, можливо, дні тому Ла Стампа надрукувала інтерв'ю міністра оборони Італії Гвідо Крозето. Він там відверто говорить про те, що Організація Об'єднаних Націй не справляється з сучасними викликами. Це він говорив в контексті, що, можливо, країни мають перейняти на себе обов'язок і знаходити якісь шляхи врегулювання конфлікту, окрім ООН. І це звучить досить дико, тому що в тому числі Італія, вона є і членом G7, і вона є членом Організації Об'єднаних Націй. І коли міністр оборони говорить таке, то що все це означає? Це ж вже буде другий випадок. Зараз ще хтось те саме скаже. Дивіться, що стосується Організації Об'єднаних Націй, скажу свою особисту позицію. На сьогоднішній день не існує іншого майданчику, такого великого представницького міжнародного і альтернативи Організації Об'єднаних Націй. Давайте не забувати все ж таки участь Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, наприклад, в укладенні зернової угоди. Це надзвичайно важливо. Це важливо не тільки для України. За даними самого ж ООН, внаслідок військових дій Російської Федерації проти України постраждали 1,7 мільярди людей по всьому світу. І ці позиції треба доносити, що якраз через військові дії Російської Федерації, через блокування поставок продовольства на світовий ринок, страждають в тому числі і інші країни, країни Африки, там, де Російська Федерація дуже масовано працює в пропагандистському плані, в дипломатичному плані. До них це також потрібно доносити цю позицію.
для того, щоб вони приймали і займали вірну позицію, не ту, яку їм диктує Російська Федерація в Генасамблеї ООН, а та, яка свідчить про те, що вони хочуть так само закінчити цю війну і позбавитись цих наслідків негативних для їх життя. Стежимо за цією історією. Дякуємо, що і ви дійсно так популяризуєте це питання, тому що це важливо, щоб на міжнародній арені також Росія мала і такий вплив, зокрема. Денис Маслов був з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.